У рамках освітньої реформи, що стартувала наприкінці літа, школярі з усієї України отримують нові підручники. Цьогоріч це учні перших, п'ятих і десятих класів. Маємо скарги від батьків. Дітям не дісталося того чи іншого підручника. Директор обласного департаменту освіти через журналістів заспокоїв. До кінця осені всі учні будуть повністю забезпечені необхідними книгами, а поки що можна користуватися їх електронними версіями. Вони є на сайті Міністерства освіти. Брак підручників пояснюють тим, що в області майже 1000 шкіл, і кожна обирає свій перелік авторів підручників. Кожне замовлення треба не лише правильно доставити, а й спочатку уважно укомплектувати. До того ж, за короткий термін надрукувати потрібну кількість книжок неможливо. Лише для Дніпропетровської області видали майже 1,5 мільйона примірників. Ми не можемо впливати на пришвидшення отримання підручників, тому що привезення цих підручників відбувається за централізованою схемою, за тендерною процедурою, яку проводило міністерство. І одночасно відбувається з найбільших видавництв Харкова, Львова, Києва, Одеси. Тому ми можемо лише вчасно організовувати комплектацію, сортування підручників і видачу на території.